Друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». Ну, знаєте, літо – класна пора року. І саме особливо ввечері прогулятися нашим містом, так, гарними парками біля озера. Ну, якщо будете йти біля озера ввечері, то будете бачити покази фільмів «Під відкритим небом». І організовує це все, власне, Стоюра Максима. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ну, дивися. Приїжджає дуже багато до нас туристів, дуже багато. Вони просто тішаться, пишаються тим, що от не потрібно платити, десь там йти в різноіменні там розважальні торгові центри, а все тут під рукою, біля озера, в центрі міста. Отож, хочу насамперед запитати, взагалі, в кого виникла така ідея, щоб зробити фільми «Під відкритим небом», адже знаємо, що це вже не перший рік проводиться таке. Ну, в принципі, сама ідея виникла з... взято з американських фільмів, тобто ми так, ну, молодіжною компанією, ми так само були в Тернополі і, ну, не розуміли, не знали, куди піти, нічого такого, ну, цікавого, літом особливо немає, бо хотілося б на свіжому повітрі компанію прийти відпочити. І я якось переглядав американський фільм, побачив ідею, захопився, мені стало цікаво, побачив, що є аналоги вже в Україні відкриті, тобто ми не перші в Україні були в Києві кінотеатри. Захопився, стало цікаво, почав знавати, ну і так і розкрутив, ну, воно одне за другим потягнулося, так от вже третій рік, слава Богу, успішно працюємо. Ну от я знаю, що не тільки, в принципі, ви організовуєте, от минулого року, здається, тільки ви одні організовували. Цього року вже, значить, в парку Шевченка, там одна локація, на Циганці ще одна локація. А от скажи, скільки часу ще будуть тривати ці покази фільмів? Ну, це все залежить від погоди. Ну, тобто, ми могли їх круглий рік їх крутити, але враховуючи те, що цього року у нас дуже дощове літо, і не знаю, якось і холодне, і дощове. І, ну, от вчора, наприклад, під час показу раптово почався дощ, то ну, змушені були. Хлопці, закругляємося. Так. Ну, от. Так відкриваються, бачать, що ідея є, попит є, людей хороший, великий попит. І тому. А відпрацювати будемо до вересня, сподіваюся, до кінця вересня. Якщо буде погода, будемо працювати. Якщо, ну, тобто, все залежить від погоди. Головне, щоб не було холодно. Люди, коли холодно, теж не хочуть там сидіти. А от скажи, а от які відгуки були перші, коли ви зробили перший показ фільму у Тернополі під відкритим небом? Перше, що мене здивало, це дуже великий наплив людей. Ну, у нас були, ми купили тоді тільки, у нас було 30 пуфів по місць. Ну, реально, людей в перший день, напевно, було біля 150. Ну, тобто, собі. Дуже великий ажіотаж, всі підходили. Ми тільки ми відкрилися, фільм був на 9:40, а ми вже в 5-й годині розклалися, то, ну, просто... З 7-ї вже чекали люди. Кажуть, включайте фільм, бо... Море людей було, ну, дуже. Ми були дуже здивовані, тому що, ну, це просто було великий дуже наплив людей був. А відгуки були тільки позитивні. Ну, ми стараємося завжди працювати над сервісом. Нам дуже важливо, як, що про нас говорять люди, як вони про нас відгукуються. Тому, ну, поки негативних відгуків за 3 роки ми взагалі не отримали. Ну, десь якісь, може, дрібниці люди підказують. У нас є сайт, на сайті є графа, де можна там залишити відгук, підказку якусь, де в нас щось, бо не завжди все гладко. Багато людей, багато телеглядачів нам пишуть от в соціальній мережі «Файну ранку», знали, що сьогодні буде така тема, і кажуть, а хто вибирає фільми? В фільми ми співпрацюємо з компанією «Артхаус», яка надає, тому що також всі фільми показувати не можна, є авторське право. Авторське право. Так, вона надає нам фільми, тобто є певні переліки на сайті, у нас також є також графа, де можна, де люди можуть пропонувати, і ми тоді їх озвіряємо, чи є ті фільми, може, які ми можемо показати. То люди також приймають участь в тому, які фільми попадають до нас в трансляції. От ти що сьогодні будете показувати? Сьогодні треба глянути. Так, з ходу застали мене, зараз глянемо. Ну, тобто, є так, є сайти, люди можуть... Є сайт, Інстаграм, багато також. Ну, можемо, в принципі, сказати назву сайту, бо це безкоштовні покази фільмів. Аутсайдсім.com.ua. Є в Інстаграмі також. Так, в Інстаграмі, от сьогодні, зараз я вам скажу. Там туди люди заходять, Заходять, можуть бронювати. Так, ну, попередньо замовляти пуфи, бо то, що в нас, хоча їх вже більше 51, але все одно, деякі гарячі дні, то буває такого, що... Ну, от так, ми знаємо, пуфи платні, але можна, в принципі, якщо маєте свій пуф, ви можете прийти зі своїм пуфом, маєте плати з платом, от ніхто вас звідти виганяти не буде. Скільки зазвичай от людей приходить от зараз?
Дуже... І хочеться ще дізнатися про фільм, який буде. Да. Дуже залежить від погоди. Так, сьогодні середа. Так. Містер Бін на відпочинку. Містер Бін. Так, але в нас сьогодні тільки другий фільм 23.10, бо у нас також є послуга, де люди можуть замовити собі цілий показ. Ну, тобто приходить компанія, і вони замовляють показ, тобто всіх фільмів, всіх пуфіків, і вони приватно вибирають свій фільм. Ну, не приватно, звичайно, люди інші так само, які на пуфах, можуть сідати дивитися. Але, тобто, він не анонсується, тому що це людей фільм. От, ну, 23.10, то Містер Бін. Містер Бін. Так, ну і про кількість людей. Ну, це дуже залежить від погоди. Ну, тобто, якщо погода сприяє і там тепло цілий день, і на підвечір, то переважно всі пуфи заброньовані. Ну, і приходить, ну, якщо 51 пуф, то ще раз, напевно, 100-110 людей приходить на сеанс, щоб подивитися багато дуже на своїх плідах. І ми тільки раді тільки таким людям, тому що ми завжди готові на це, тому що вони також частина нашої атмосфери. Угу. А фільми якою мовою? Українською, тільки українською. Тільки... Російською ми принципово не показуємо. І минулих два роки були англійською, але, на жаль, ми не отримали того попиту, і тому прийшлося відмовитися. Угу. Знаю, що от цьогоріч дуже багато вже по районах стало в тренді також от розміщувати екрани, так, і показувати фільми під відкритим небом. Чи зверталися до вас за районі? Можливо, там запитували, як це робиться. От, можливо, приїдьте, хлопці, допоможіть, хочемо там з бар в Шумську, там, в Ланівцях чи зверталися, особливо зараз в передвиборчий період, то дуже багато зверталися до нас. Але, на жаль, їхати вечором мені це не цікаво кудись в цей район. А зверталися, то ми допомагаємо. Ми завжди готові допомогти людям, які хочуть щось спробувати, щось заснувати. Є в... не пам'ятаю, в якомусь селі, пам'ятаю, що до мене дзвонили, і потім дзвонили, дякували, і що дійсно відкрили, і в них все виходить. Угу. А от чи не думали ви розширюватись? Ну, тобто, от зараз ви закріплені за локацією, значить, це Єлисейські поля, угу. Так, ну, дуже гарно, от біля замку, так, біля озера. Чи, можливо, думали, що щоб от в інших цікавих куточках нашого міста також розмістити? Планували в інших містах. В нашому місті воно не є дуже таке ж велике, щоб... і поки що нам, мені здається, що одної локації було достатньо, як ви знаєте, вже відкрилася ще одна локація, тому, мені здається, поки що недоцільно відкривати ще десь в іншій точці. А от ми згадали про аналоги. Значить, аналоги є в Києві, теж ось... такі покази відбуваються на Західній Україні, в яких містах? Після нас відкрилися в Львові одразу. Після вас? Так. Ну, клас. Причому вони дуже швидко це оперативно зробили, і вони також з нами контактували, дякую. Ну, тобто, вони відкрилися в той саме літо, як ми відкрилися, через буквально декілька тижнів, як побачили, що в нас. В Львові є, це то, чого я знаю. Знаю, що був... Франківську, по-моєму, але я не знаю, чи він ще зараз функціонує. Ну і так більше на Західній Україні, то я не знаю. Ну, але я хочу сказати, що в Тернополі є от так найособливіше, найунікальніше, от гарні краєвиди. Ну, де ви таке, ну, при всій повазі до гарного міста Івано-Франківська. Це точно. От, але, чесно кажучи, от загалом говорити про місто, про наше місто Тернопіль, про Тернопільщину. Я Тернопільщину люблю, обожнюю найбільше. Ну, не тому, що я народився тут, реально є що подивитися. От зустрічаю багатьох людей там з інших міст, які говорять, там мені вже моє місто набридло, все, я вже не хочу. Я не зустрів зараз з молодих людей когось, хто би сказав, що Тернопіль не подобається. Кожного разу проходжуся ввечері, наприклад, там від пляжу Циганка до центру, і мені з кожним разом все більше і більше хочеться бути там, так? І от все якісь нові враження, нові емоції, і дуже гарно, особливо, коли зараз фільми під відкритим небом, то це взагалі щось. Це можна так романтично провести свій час, або взагалі гарно провести час з друзями. Батьків взяти можна, так, показати. Кажу, мама, та наші серіали в хаті дивитися. Та можна дивитися під відкритим небом. До речі, серіали. Думали? Турецький серіал, слухайте, такий наплив буде. Так, з цим нам дуже повезло. З містом у нас дійсно така дуже... крута атмосфера, дуже спокійно, ввечері це дуже настільки, нам це дуже сприяє, тому що в багатьох містах, десь навіть в тому самому Києві, як я був на тих кінотеатрах,
це нема такого, бо дуже шум, гам, дуже багато всього. А в нас настільки спокійне, гарне місто. Атмосферно. Плюс воно постійно розвивається. Навіть той самий парк, починаючи від Цянки до Шевченка, за останні роки постійний розвиток, постійне розвиття інфраструктури. І це дуже-дуже круто. І так би провів, я не знаю, також зустрічав молодих людей, яким би сказали, що в Тернополі їм набридло. Такого не було. Ну, як то кажуть, це є правда. Тернопіль – це є студентська столиця України. От, Максим, ти не один в команді «Аутсайд», у вас безліч, я думаю, у вас дуже багатько там. Бо одному це все організувати – це дуже важко. Скільки вас є в команді і загалом як команда набралась? Тобто, от, це колектив колегів, коліжанок, десь там сиділи, подумали, так, треба зробити покази фільмів під відкритим небом, і все, ну, і почали працювати. З організаторів нас двоє, в принципі, я і моя дівчина, ми тобто разом це придумали. А всього нас в команді, треба порахувати, 7 людей. Слухай, але це треба і сайт було написати. Ми все зробили самі. Самі? Ми самі, так. Ми самі дівчина сиділи. Програміст? Не програміст, іменно. Ми сиділи і самі вчили це, самі, ну, так було цікаво. Серйозно? Ми не писали сайт, зараз є вже трошки, це змінилося, вже не 5 років тому треба було бути програмістом, сидіти сутками, щоб їх писати. Зараз це просто є платформи, шаблони, на яких можна це розробляти. І це, у нас сайт появився тільки з минулого року, і ми на нього такий акцент, як ми отримали, ми не ставили. Ми думали, зробимо сайт, щоб було ще комфортніше для людей. А вийшло, що зараз, якщо раніше 80% замовляли по телефону, то зараз по телефону замовляють, напевно, 5%. І більше 80% сайт, і там Інстаграм, і Фейсбук ще декілька процентів забере. А так, то майже все сайт. Ну, людям сподобалось, комфортно. А от скільки працювали ви над ідеєю? Ну, от загалом, ідею, виникла там ідея, от, а зробити таке в нашому місті, от, і до моменту першого показу фільму? Орієнтовно десь 3 місяці, напевно. Що було найскладніше організувати? Найскладніше? Навіть я б не сказав, що щось було дуже складно, просто було довго чекати, поки виготовлять пуфи, екран, поки пошиють. Ну і найскладніше, напевно, був робочий процес, бо в нас специфічна робота, тому що, по суті, люди, які працюють, годину сидять, нічого не роблять, а оцих 15 хвилин, коли фільм починається, тоді йде великий наплив людей, і тоді дуже з цим важко справитися. Тобто там таким хвилями люди знаходять. Тому налаштувати, напевно, процес робочий саме було важче. Ну я хочу сказати, коли я от гуляю біля замку тернопільського, так, от там ввечері пробіжка, от, чи, як то кажуть, автоп'ятками там, от собі ходжу. Ну, от хочу я сказати, що була б воля наших тернополян, вони б і ходили навіть взимку на ці фільми. Ми зимою ми також організовували, у нас був автокінотеатр. Ми вирішили зробити таке, як Америка. Шановні телеглядачі, включаємо печки в машинах. Так, таке як повністю, як в американських фільмах, дуже часто таке можна зустріти, але, на жаль, рік попрацювали, попиту такого не було. Ага, а що ти можеш сказати от про інші покази фільму? Зараз, ну кажу, от ви не одні, але ви наймасштабніші у Тернополі. А от те, що відбувається на Циганці і в парку Шевченка? Якщо ти зустрічав, чи це може дуже твої колеги? Ну, поки не маю що сказати, не знаю. Ну, тобто, показують, я довольний, що моя ідея, тобто, знаходить якесь, ну, не стільки ідея, то, що я почав розвивати в Тернополі, знаходить якесь продовження. Ну, я спілкувався з навіть не з організаторами, напевно, просто з людьми, які там приближені до людей. Ну, тобто, вони також казали, що приходили до нас і побачили і це. Я радий, що воно так є, що людям подобається, люди розвиваються. Знаєш, Максим, як то кажуть, одна нога тут, друга там. Значить, на перший сеанс я на циганку. Не думаю. У нас, скоріше, у нас є постійні клієнти, а відповідно, у нас трошки інший формат, інший екран, інший, ну, тобто інший краєвид навіть. Та сама циганка, дякуючи нашому Тернополю, та сама циганка і Єлісся, ну, тобто це два різних локації, на яких ти можеш зустріти повністю різні заходи сонця ті самі, чи різні вид. Ну, тобто інша, у нас таке, якби, концепція. Ну, атмосфера дещо інша, атмосфера локації. Ну, знаєш, от, Максим, хочете також ще почути про плани на майбутнє, от, що ви плануєте ще, от, встигнути зробити влітку, які фільми плануєте ще показати, от щось про це. Плануємо показати. Ну, хотілося б зробити зараз до кінця літа, до речі, акцент на українських фільмах. Зараз я намагаюся домовляюся з режисерами. Ну, тобто мені цікаво розвивати наше українське, плюс зараз кіно в Україні, ви могли замітити останні роки,
Розвивається, тобто вже знімаються дійсно якісні фільми, не так, що колись казали, українське кіно це значить, а зараз дійсно якісні фільми. І ну, ми плануємо на наступні роки плануємо дійсно розширюватися в інші міста і розширювати нас, наш кінотеатр, тому що у нас реально 51 пуф, і коли там до 10-ї ранку я вже забронюю всі пуфи, і ну, тобто вже не а людей є. Неприємно людям не відказуватись. І тому плануємо наш розширяти, і в інші міста будемо пробувати з наступного року. Ще не знаю, не скажу які, але будемо намагатися десь якусь робити якийсь великий крупний бренд. Угу. Ну от покази фільмів під відкритим небом на Єлисейських полях біля Тернопільського замку цьогоріч ще будуть тривати доки? Якщо погода вересня, буде, якщо буде вересня. По плану до кінця вересня, якщо погода буде нам сприяти. Якщо будуть дощі кожен день вересні, то немає змісту просто людям анонсувати і кожен день відміняти фільм. Угу. Добре. Ну і ще на кінець, от, щоб нашим телеглядачам стало ясніше. От загалом, друзі, якщо ви хочете піти на фільм «Під відкритим небом», саме у Тернополі, у нас є безліч цікавих локацій. Зараз ми говоримо про локацію біля Тернопільського замку. Якщо ви хочете, так, значить, хоч хочете пуф, то ви заходите на сайт, бронюєте за телефоном, собі в Інстаграм, безліч. А якщо ви не хочете пуф, хочете собі, не знаю, взяли плед, так, взяли свій пуф, взяли фрукти, взяли хорошу компанію, собі сідаєте спокійно, це безкоштовний показ. Ну, справді, я був безліч разів у нас тут в Тернополі, і мені дуже подобається. І подобається, що є така ініціатива, і я тобі хочу дуже подякувати, Максиме. Вам дякую. Так, що ти продовжуєш, власне, це все робити, і хочеться, щоб з наступними роками було от дуже багатько. І ще великий плюс тобі за те, що будете показувати українські фільми. Бо українське потрібно цінувати, шанувати і потрібно його показувати. Бо я хочу сказати, от що зараз, ну, завжди от раніше було там, які ти любиш фільми, там та іноземні, то от якісь там англійські. Зараз я чую від молоді от українське своє, багато історичних, багато гумористичних, документальних. І це все маємо надію, що Максим покаже от на Єлисейських полях під відкритим небом. Добре,